Принаймні до 62 зросла кількість загиблих унаслідок захоплення торговельного центру в Найробі. Ще понад 60 зникли безвісти. Сьогодні вранці військові звітували про звільнення майже всіх заручників, тож вирішили розпочати штурм будівлі, внаслідок якого вже вбито 2 солдатів. Надзвичайні події розгортаються тут від суботи. Пов'язані з Аль-Каїдою бойовики раптом заходилися нищити невірних. Серед жертв опинилися туристи з Британії, Франції та Канади, а також племінник президента Кенії. Ми не зупинимо нашої боротьби з терором і закликаємо всіх людей доброї волі долучитися до нас і викорінити зло. Терористи лише підштовхують нас до перемоги у цій війні.